Якісне високохудожнє документальне кіно треба дивитися. А зробити це можна під час мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.ua». Розпочнеться культурна подія у нашому краї 31 жовтня із прес-показу. Її розпочнуть кіношедевром режисера із Македонії Любомира Стефанова під назвою «Медова земля». Фільм про історію жінки, яка живе в забутому македонському селі, в горах, на Балканах, живе, збираючи мед диких бджіл. Тобто вона живе, як мешкали, напевно, її діди і прадіди сотні років тому. Але, звісно, стикається з хвилями цивілізації, от як це впливає на її життя, на її бачення світу, тому що вона бачить себе щасливою, попри ті складні умови, в яких вона мешкає. Фільм покажуть на платформі Zoom. Після цього відбудеться обговорення проблеми бджільництва у нашому регіоні. Також йтиметься про життя у гармонії із навколишнім світом. Усього організатори «Докудейс.ua» у Тернопільській області підготували до показу 16 документальних кінострічок. Цього року ми маємо права на 16 стрічок. Всі вони захищені авторським правом, жодної стрічки ви не знайдете поки що в інтернеті. З українських прем'єр ми покажемо фільм «Зарваниця» про паломництво віруючих до Зарваницького санктуарію. Ну і будемо вести мову про те, що для нас означає релігія, віра, паломництво. Частину фільмів фестивалю «Докудейс» організатори хочуть продемонструвати у кінотеатрах, бібліотеках і навчальних закладах у Тернополі, Бучачі, Чорткові, Заліщиках і Збаражі. Проте зробити це вдасться лише за умови, що ці міста вийдуть із червоної зони епіднебезпеки. Якщо ж цього не станеться, покази проведуть онлайн. З одного боку це виклик, з іншого боку, звичайно, ми розуміємо, що ми можемо охопити ширшу аудиторію. Вся інформація буде на центральному сайті мандрівного фестивалю «Докудейс.ua», плюс на фейсбук-сторінках «Тернопілем мандрує Докудейс». Цього року головною темою мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.ua» є дорослішання молодого покоління, а також загалом людини, країни і людства в цілому. А ще усвідомлення реальних ризиків життя і реального світу. Та цими темами сюжети фестивалю не вичерпуються. Слідкуйте за анонсами та насолоджуйтесь сучасним кіно.